справжнього очима не побачиш. Роздуми над Словом Божим на свято Святої Марії Магдалини. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Вона стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равунні», що означає «вчителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа, і що Він сказав їй це. У день свята Святої Марії Магдалини читаємо опис її зустрічі з Воскреслим. Як і в кількох інших сценах явлення Воскреслого Господа учням, маємо тут справу з неспроможністю одразу впізнати Ісуса. Марії Магдалині Він видався спочатку садівником. Для учнів Семауса Він спочатку звичайний подорожній. А апостоли в описі явлення Ісуса на березі озера ніби й упізнають Його, але Євангеліє зазначає проти правил логіки: ніхто з учнів не зважився Його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Усі ці описи явлень Воскреслого Ісуса підкреслюють, що завершилася епоха тих, які увірували, бо бачили, а почався час блаженних, які повірили, не бачивши. За земного існування Ісуса Його знали як конкретну особу. Він був сусідом і свояком для жителів Назарета, перехожим на дорогах Палестини, мандрівним учителем, що навчав у містечках Галілеї. Тепер, як підкреслює епізод про учнів Семауса, Ісуса зустрічаємо при читанні Божого Слова і на ламанні хліба, Святій Євхаристії. Або ще так, як це відбулося з Марією Магдалиною. Очі її душі відкрилися в момент, коли садівник звернувся до неї на ім'я Маріє, як не раз звертався до неї, коли вона з іншими жінками слідувала за ним, вслуховувалася у його притчі, займалася влаштуванням побуту під час мандрівок Палестиною. Що найважливіше, вона не вагалася дозволити йому вилікувати свою душу. Воскреслого Христа розпізнають не очима, а серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.